Аліно, вітаю тебе. Доброго дня. Розкажи нам про себе, будь ласка, який ти раз в програмі, як попала сюди, як дізналась про Біотехком? Зараз я в програмі другий раз. Перше я дізналась це з інтернету, пішла на донора oocytів. Сказав, що це був перший і останній раз, але так склалися обставини, що через декілька років пішла вперше в маму і через рік ось знову пішла. Розкажи про свою першу програму, як вона проходила, чи відрізняється вона зараз від твоєї другої програми? Так. Цей раз хлопчик і все з першого разу виходить тако легко. Навіть не відчувається вагітність. Скільки тижнів зараз? 16 і 2 дні. Тобто, животика ще не видно, так? Ні, у мене видно, так як вже не перший раз вагітна. Угу. Розкажи нам, звідки ти? Я з Миколаївської області, міста Вознесенська. Скільки діток в тебе? Зараз 2. Розкажи про своїх діток. У мене 2 доньки. Одна старшенька, їй 12, а друга менше 3, має бути скоро 4. Геть 2 різні. Одна дуже повільна, а друга гіперактивна. Як твої дітки відносяться до твоєї вагітності? Чи знають дітки про... Ні, вони не знають. Не розуміють, да? Шокуються? Ні. Старшу я відправила до бабусі, бо вже трошки старшенька, а менша не розуміє. Мама так. Мама поправила, Да. з'їла кавунчика. Добре. Розкажи про саму клініку. Як тебе зустріли вдруге? Чим, можливо, відрізняється зараз обслуговування від минулого разу? Хоч і рік пройшов. Розкажи, що коїться під час тривог? Як ви себе поводите, як поводить себе персонал? Тому що тривоги зараз кожного дня. Мені цікаво, і глядачам теж цікаво, як воно все тут проходить. Клініка дуже чудова, але з тривогами трошки лячно. Ми спускаємося в підвальне приміщення ради безпеки. А так, відношення дуже гарне. Мені подобається все. Нічого не змінилося за минулого разу? Наче ні. Угу. Що в тебе сьогодні? Які маніпуляції? Що тобі робили сьогодні? Які взагалі в тебе процедури на сьогодні? Сьогодні в мене вже другий скринінг, аналізи, і прийом лікаря. А з якої країни батьки? Англія. Англія. А минулого разу Англія. Теж Англія. Повезло. Твої рідні, близькі, друзі, можливо, знає хтось про програму? Ні, тільки одна подруга, яка мене підтримує і допомагає трішки, так сказати. А як, наприклад, ставляться до твоєї цієї вагітності вже вдруге там, чоловік чи мама, чи вони теж не Нічого не знають? Не знають. Ні. Ти на заробітках? Да. В Польщі? Да. На полуниці. Добре. Таке питання. Як би ти описала цю клініку, охарактеризувала? Можливо, є якісь недоліки, чого не вистачає в обслуговуванні, можливо, не вистачає в відношенні персоналу. Що б ти хотіла б додати, наприклад? Я б не сказала, що треба щось додати, все подобається. Все одно ж є якісь, все одно не може бути, що все прям гаразд, все класно, всі процедури класно проходять, УЗІ класно, там все супер, все одно десь повинно щось бути. Якісь недочоти. Не знаю, так як я медик, мене все влаштовує. А, ти медик. Да. А медик, ти медсестра чи Да, лікар? медсестра. Медсестра. І давно ти працюєш медсестрою? Да, з 18-го року. Угу. Тобто в тебе, в принципі, вже... Є співвідношення медичного персоналу до пацієнтів. Угу. Тобто ти розумієш, що, в принципі, це нормальний рівень? Да. Добре, дякую. Скажи, будь ласка, як часто тобі доводиться приїжджати на огляди, процедури, УЗІ? А так, раз в місяць, але було в мене декілька разів, раз в 2 тижні, бо були деякі питання, щоб залишитися на квартирі тут уже.
Все добре. Я і А далі зараз ти вже на квартирі, так? їздю. Ні. Коли ти плануєш приїжджати? В червні, це буде вже 28 тижнів. Угу. Тобто, якщо тебе не попросять приїхати раніше, якщо все добре, за станом дитинки, твоїм станом, то треба Я б з приїжджати. задоволенням вдома побула. Розумію. Можливо, ти хочеш щось передати глядачам або іншим мамам, які подивляться, і розказати, чи варто йти в програму, чи важко, чи легко, чи як воно. Перші місяці цих уколів кожнодневних це важко. І морально трошки. Але не варто боятися, воно потім виправдовує ці всі, так сказати, Момент. Да. Зглажує такі якісь, Да. шершавості. Добре. Може, ти хочеш щось сказати про те, що зараз війна, і як тобі це їздити? Тим паче, я знаю, що Миколаївська область знаходиться під обстрілами Да. майже кожного дня. Як у вас там все відбувається? У нас така дурна поговорка. Якщо має прилетіти там, де ти не де заховався, то ми надіємося тільки. Ти б не хотіла, наприклад, переїхати в іншу країну, можливо? Я під час окупації виїжджала на півроку до Польщі. Це було дуже важко. Там дітки сильно хворіють, то вдома все одно краще.